Вітаю вас, друзі. У нас спеціальний сьогодні ефір, спеціальний випуск. І у нас в гостях голова комітету етики тілесної гри Федерації футболу Франческо Баранка, італієць, який дуже довго вже працює в Україні, вже майже 2 роки працює, і який веде боротьбу проти матчів з фіксованим результатом, проти договірних матчів. Good evening. Good evening. Добрий вечір. Франческо, ну, зі старту запитання, яка загальна зараз ситуація з договірниками в Україні, з матчем з фіксованим результатом, і після того, як навесні от це розслідування пройшло в поліції, взагалі чи знизилася кількість цих матчів? Кількість матчів із фіксованим результатом знижується. Можу сказати, що цього сезону вона зменшилася на 70-80%. Але ми завели кілька справ по першій лізі. Чому зменшилося? В першу чергу цьому посприяла спецоперація поліції. По-друге, ми застосували нове правило заборони робити ставки в лайві, тобто під час матчу. Власне, це і заборона скаутам, тобто людям, які передають інформацію букмекерам, працювати на матчах нижчих ліг. Все просто. Якщо нечесні ділки не мають можливості ставити в лайві, вони не зможуть організувати матчі з фіксованим результатом. Це одне із найважливіших питань до вас. Як працює ця система? Хто такі скаути і як вони працюють? Як організувати блокування передачі даних в букмекерські контори? Отже, як це працює? Є людина, яка сидить на стадіоні з ноутбуком чи телефоном і передає дані про матч букмекерським конторам. Він має спеціальну програму або надиктовує вголос про події, які відбуваються. Описує, що на полі. Бо якщо вам потрібно зробити ставку на матч, треба розуміти, що відбувається на полі. Букмекери приймають цю інформацію і вирішують, чи давати матч у себе в лінії. І от найбільш неймовірна річ. Ці скаути своєю роботою дають можливість ставити навіть 1 мільйон євро на матчі 2-го дивізіону, тобто 1-ї ліги чемпіонату України U-19. Тобто, як я розумію, букмекери з Європи та Азії підписують контракт із компанією-провайдером даних. Вірно, вони укладають угоду із провайдером. Провайдер бере з букмекерів багато грошей. Далі компанія-провайдер відправляє свого скаута на стадіон, і той розповідає, що відбувається. Таким чином, букмекери можуть ставити той чи інший матч в лінію. Важливо зрозуміти, що ми не знаємо ім'я цього скаута. А це ж така важлива робота. Ми не знаємо нічого про цю людину, не маємо жодних його документів. Ці люди ховаються, вигадують нові імена. Це жахливо. Тобто, якщо вони змінюють імена і ховаються, вони можуть бути у темі матчів із фіксованим результатом? Звичайно. Ось як це працює. Скаут пропонує провайдеру, куди саме він може поїхати надавати свої послуги. Дуже легко подумати, що... Організатор матчу з фіксованим результатом, назвемо його фіксер, повинен бути упевнений до події, що її даватимуть в лайві. Тобто потенційний фіксер чекає сигналу скаута, той дзвонить і каже, цей матч даватимуть в лайві. Ми почали цей проєкт торік якраз із 1-ї ліги чемпіонату U-19, отримавши велику підтримку і кредит довіри від FFU. І зовсім скоро, через 3 тижні, усвідомили, що проблема вирішена. Ми написали правила, згідно з якими заборонили передавати дані для ставок зі стадіону. Перший тиждень ми особисто перевіряли, чи нема на стадіонах цих скаутів, які передають дані. Якщо знаходили когось, то випроваджували за межі стадіону. Хто саме передає дані, зрозуміти дуже легко. Матчі просто зникали з лайву. І ви вирішили цю проблему в першій лізі чемпіонату U-19. Так, команди там грають. І наскільки великою була проблема? Величезна. Ми мали дуже багато підозрілих матчів у першій лізі U-19. Це було перше, що мене здивувало, коли я розпочав роботу 1 квітня минулого року. Як таке можливо, що майже усі матчі були з фіксованим результатом? 5-6 матчів щотижня? Щотижня. По-вашому, вони робили це окремо один від одного чи організовано? Це була організована група. Я впевнений, це злочинна організація. А після того, як ми забрали можливість ставити в лаві, вони втратили інтерес до цього чемпіонату. І зараз цей чемпіонат чистий? Так, із жовтня минулого року повністю чистий.
Значить, тепер ви можете запровадити таку систему в інших лігах. Цього сезону ми почали працювати над цим, аналізувати, як саме це працюватиме в інших чемпіонатах. FFO – власник беттінг прав на першу і другу лігу. Ми зробили тендер на продаж прав провайдера, встановивши дуже прості правила. Хочете працювати з нами і передавати дані? Тож, коли щось піде не так, ви маєте перервати передачу даних. Перед матчем чи в лайві? В лайві. Це так само, як зупинити матч, але матч триватиме. Ми просто зупинимо передачу даних і заберемо у фіксерів можливість продовжити їхню потенційну справу. Одна компанія погодилася на наші правила, інша – ні. Можу сказати, що на цю мить три великі компанії-провайдери більше не пропонують першу лігу. Висловлю подяку прем'єр-лізі за чудову співпрацю. Завдяки допомозі УПЛ ми майже блокували можливість ставити на молоді ніжні ліги U19 і U21. Майже? Так. Скільки матчів на тиждень у цих лігах пропонують азійські букмекери? В Азії їх майже немає. Європейські букмекери? Але вони ріжуть ліміти, так? Там дуже маленькі суми можна поставити. Це не цікаво для фіксерів. Тому можна сказати, що сьогодні проблема в U19 і U21 вирішена. Ми, звісно, співпрацюємо з комітетом по етиці, чесній грі. Звісно, на зв'язі, особливо в дні наших матчів, в дні наших турів. Обмінюємося інформацією, стараємося помочь всячески комитету, какие-то вещи доводим до своих клубов, иногда даже в таком режиме очень оперативном, где-то за там какие-то оставшиеся часы или минуты до начала матча, бывает и такое. Если говорить о плюсах, то, конечно, работа комитета ведется, да, мы видим, что они действительно анализируют матчи, они стараются иногда даже предупредить какие-то вещи. Большой кусок работы, то, что сделал комитет и Франческо Баранко, это то, что они поборолись с нелегальными, так сказать, фирмами, которые передают данные о матче, передают букмекерам, тем самым зарабатывая на нашем украинском футболе, но ничего не платя взамен, да, футболу. О минусах, ну, если говорить о минусах, то, наверное, хочется, чтобы все-таки наконец-то мы увидели результаты, да, какие-то конкретные дела. Я знаю, что материалы передаются в КДК, но то ли, возможно, там есть вопросы у КДК, возможно, неполные, да, материалы, возможно, каким-то образом там они не устраивают членов КДК. Ми були здивовані великою кампанією за участі поліції і чекаємо на результати цієї кампанії. Був один потенційний спонсор, і ця компанія не захотіла з нами працювати через цей скандал. Сподіваємося, таких проблем більше не буде. Щодо спонсора, так, це правда. ПЛ повністю дала нам зелене світло у тому, щоб блокувати ставки. Найближчим часом ми повністю унеможливимо ставки на юнацькі та молодіжні змагання. А як щодо першої ліги? Першу лігу в Азії ніхто з букмекерів останнім часом не давав. А як же суми колос? 0,6, червона картка, божевільне падіння коефіцієнтів. Що то було? Згідно із нашими дослідженнями і рапортом від УЄФА, матч був абсолютно підозрілим. І в цьому матчі ми виводили скаута зі стадіону. Перед матчем? Під час. А скаут потім повернувся назад на стадіон. І матч був підозрілим. Тут ми повертаємося до нового контракту із провайдером, який ми мусимо укласти. Тоді будемо мати право знати ім'я і персональні дані скаута. Ви можете уявити, на деяких матчах U19 було три глядачі, і два з них – це були скаути. Що ви будете робити з матчем Суми Колос? Коефіцієнти скажено попадали. У нас є група колишніх футболістів, яка аналізує матчі. Вони постановили, що у захисті Сум було багато великих помилок. І не лише цей матч Сум буде розглянутий. Багато інших також, як цього сезону, так і минулого. Будуть розглянуті чи вже розглянуті? Будуть. Справа майже готова, майже закрита. Це комплекс із матчів та матеріалів, які ми збирали останній рік, починаючи з червня 2017-го. Справа буде готова вже зовсім скоро.
І суми можуть дискваліфікувати з чемпіонату? Я не можу поки розповідати, яким буде наш вердикт. Тим більше не знаю, що вирішить КДК. Але ситуація дуже серйозна. Ми будемо просити максимальну санкцію. Скільки багато підозрілих матчів було у першій лізі цього сезону? Цього сезону ми отримали від УЄФА рапорти по 5 матчах. Це лише матчі Сум? Не лише. Деякі підозрілі ігри були у харківської Кобри. Але Кобри більше не існує. Ми співставили наші дані з рапортами УЄФА. І, на нашу думку, ще 3 гри були дуже підозрілими. Вболівальники обурюються, чому все це так довго. На розслідування потрібен час. Ми ж не можемо просто сказати: «Окей, результат матчу був фіксований, бо коефіцієнти попадали. Погнали в КДК. Ми провалимо справу». Це так не працює. Збір доказів відбувається не так швидко. Подібні справи у Європі за європейськими стандартами складаються 1,5 роки. Це популізм чистої води. Я вже говорив неоднократно в інтерв'ю, що Андрій Васильович Павелко зробив правильний шаг, що поставив чоловіка, який буде контролювати процес і виявляти, да, правонарушителі там, в ставках і так далі, які клуби задіяні. Але ставка не на того чоловіка, як мені здається. Він займається не тим, що потрібно. Тобто ефекту ніякого немає. Якщо він хоче десь якусь бомбу зробити і когось наклоняє, якийсь, извините, клуб, ну, ефекта нет никакого. Покажите, кого вы поймали, где ставки, какие клубы в этом задействованы. Они в одном из каналов на всю страну сказали, вот эти там клубы, там количество виноваты. Доказательства, где эти клубы, кого наказали, кого посадили, где суды, где полиция, ничего не понятно. Только котировка ставок, все. Вот нам кажется, этого достаточно. А дальше что? Это же, ну, мы в правовом государстве живем. Хотите что-то доказать, дайте факты, дайте фамилии, все, все будет ясно. А так как вот этот популизм, он, ну, кого-то устраивает, видимо, или он ничего не может сделать, он пытается таким образом как-то проявить себя, отработать те деньги, которые получает. Тож ми послухали пана Антонова, він сказав, що ви не та людина, як для цієї роботи. Де результати, де судові справи, ви нам розповідаєте, що працюєте. Це його думка, що я популіст, що я шукаю винних. По-перше, є типово велика помилка в його словах. Треба розрізняти традиційне правосуддя і спортивне. Не моє діло притягувати організаторів до відповідальності. Моє діло покарати всередині футболу. Так ніхто не покараний. Ви знаєте, що справа Олімпіка в очікуванні. Чекаємо рішення апеляційного комітету. Ми своє зробили, передали в КДК, КДК теж покарав. Так, U19, U21. Це буде справа взірець, по ній буде легше працювати з наступними справами. Скоро ви побачите, що справи будуть розглянуті. У нас є домовленість із поліцією, яка займається паралельно. Вони виконують неймовірну роботу. Ми працюємо так уже рік, і ми не можемо карати по-своєму, поки поліція не завершила власне розслідування. Коли буде покараний перший конкретний гравець? Сподіваюся, у цій справі Олімпіка. У нас запитання від нашого спонсора «Фаворит Спорт». Ми питали клуби УПЛ, чи задоволені вони роботою Франческо Баранки. Я не можу сказати, там, плохо или хорошо, потому что он все-таки что-то делает. Он вот буквально 3 дня назад проводил лекцию с футболистами футбольного клуба «Арсенал». Приходил, вроде бы, видите, эти обыски у людей, это значит, что-то делает. Я не знаю, это он, нас полиция, совместно одни, или это при его руководстве, с его поддержкой, не с его поддержкой. Ну, не могу оценить его именно конкретно, потому что не нахожусь в той... Как, не владею информацией, чем именно он занимается. Так, в общем, по борьбе с договорными матчами, мне кажется, что сама ситуация в Украине изменилась в лучшую сторону. Потому что ну, там, и нацполиция, и Федерация футбола на это начали больше обращать внимание. Чем больше начали обращать внимание, тем меньше стало договорных матчей. Если будет меньше... А его эта работа или Федерации футбола, или нацполиции, мне это неизвестно. Но, в общем, ситуация в Украине, я думаю, что пошла в лучшую сторону. Ну, мне сложно судить о его деятельности, потому что ну, как бы я, скажем так, далек от этой темы, так как, к счастью, это идет мимо Шахтера, как бы, то есть, поэтому... его деятельность. Поэтому мне сложно, честно говоря, оценить, то есть насколько она корректная, правильная, профессиональная. То есть
Ну, человек приехал с европейским опытом, как бы, по идее, то есть знающий намного больше, чем мы, и должен что-то привнести. Поэтому, как бы, ну, мы все ожидаем, что будет положительный момент и положительный результат. Просто надо уже до конца доводить все эти вопросы, понимаете? То есть уже, ну, как-то наказать хоть кого-нибудь, чтобы другим не было неповадно, понимаете? А так мы все говорим, что мы обнаружили тех, там, количество футболистов, а в итоге, ну, и что? Поэтому, ну, главное – это финальный результат. Их результатов? Абсолютно нет никаких результатов, на мой взгляд. То есть то, чем он должен был заниматься, он не занимается. 2 года назад мы, как бы, впервые тут провели внутреннее расследование в клубе по поводу, так сказать, результатов матча с фиксированными там результатами. Вот, подали все эти документы с объяснительными, с людьми, расторгли контракты с этими людьми. Я ни одного решения не вижу. Зато он там очень охотно берется за там высказывания тренера, все. Поэтому я просто не понимаю роль этого человека, как бы, в нашем футболе. Поэтому мне нечего о нем сказать. Ми послухали 3 представників клубів, пан Палкін і пан Москаленко, задоволені, сказали, роботою Франческо Баранки. І Сергій Рафаїлов, генеральний директор ЗРІ, нагадав нам про справу 2-річної давнини, коли він дискваліфікував 11 чоловік із «Зорі» і передав справу у комітет етики, і далі вона нікуди не пішла. Якщо пан Рафаїлов надсилав справу 2 роки тому, мені було тяжко її отримати. Я тоді ще не працював. Мене призначили у квітні 2017-го. Ви готові взяти цю справу, якщо вам дадуть документи? Do you ready to take it? Звичайно, я готовий, але зрозумійте, як багато подібних справ у нас зараз. Минулого сезону було понад 100 матчів, і ми спочатку розглядаємо більші справи. Справи, де було більше епізодів. Ми розглядали Олімпік першочергово не тому, що я не люблю їх, а тому, що по ним найбільше питань. Окей, є найбільші справи – Олімпік і Суми. Але, наприклад, у лютому ви давали інтерв'ю виданню «Трибуна» і сказали, що через 3 тижні передасте у КДК справу «Іллічівець Зенит-Спорт». «Іллічівець» тепер Маріуполь, грає в УПЛ, і для всіх це одна із найцікавіших справ. Вас найчастіше за це критикують. Ще раз перепитаю, коли ця справа буде готова і направлена в КДК? When it will be done or send it to KDK, when it will be sent to KDK. Наступного тижня. Next week. Наступного It's ready next week. Так, і потім ми пояснимо, чому затримували цю справу. We have to wait for this case. А чому зараз не поясните? Explain now. Because I can't. Не можу. Because you know, who was ви знайшли винних? There are players. Є гравці абсолютно точно замішані. Гарашенко. Не лише один гравець. Як багато гравців з однієї та іншої команди? Більше одного. Ми почули, що Іллічівець Гірник-Спорт уже скоро буде переданий до КДК. Це дуже цікава історія. У нас ще одне якраз запитання. Запитання від нашого спонсора «Фаворит Спорт». Ось таке от пряме, та, який шлях до подолання договорників. Треба легалізувати ринок букмекерів. В Україні дуже дивна ситуація і немає відповідного закону. Його наявність стала би одним із перших кроків для подолання проблеми матчів із фіксованим результатом. Тоді можна було б офіційно працювати із усіма букмекерами разом проти цього. Букмекери – великі жертви договірників. Одна із найбільших легенд, яку повторюють уболівальники. У нас було багато матчів із фіксованим результатом останні роки, тому що букмекери всюди у футболі. Вони спонсори і так далі. Це насправді дуже велика легенда. Тому, хто так каже, я завжди ставлю запитання, у якій країні найменше матч-фіксингу? Найменше матч-фіксингу? В Англії. А в якій країні найбільше букмекерів? Найменше? В Англії. В Англії. Тож ви розумієте, Україні, на мою думку, необхідний закон про букмекерські контори. Наступне питання – це Миколаїв. Команда, яка мала силу селену підозрілих матчів у останні роки. Яка ситуація з ними цього сезону? Лише один підозрілий випадок, але ми не впевнені на 100%. У клубу правильне ставлення, вони співпрацюють із нами. Зовсім не так, як було раніше. У них 2 виходи. І цікаво, як вони себе поведуть. Всі знають, що з ними пов'язано багато випадків, і поліція зараз цим займається. Тож або вони підуть на співпрацю, і покарання буде не таке значне, або вони не співпрацюватимуть. Тоді ми будемо йти до кінця і просити максимально можливе покарання.
ни о чем мы с ним не советуемся, он мне не спрашивает его мнение. Наоборот, при каждой с ним моей встрече я ему максимально откровенно даю понять о том, что для него нет ограничений в расследованиях, для него нет ограничений в именах или в названиях футбольных клубов, для него нет боязни расследовать те или иные договорные матчи. Отже, ви сказали, що відправите у КДК матч Іллічівець-Гірник, Суми також. А якщо завтра хтось зверху скаже вам, що досить і треба зупинитися, і щоб ці справи більше ніколи не розглянуть органи футбольного правосуддя. Всі знають, що в Україні система працює так. Ну, може, я просто дурний італієць, який думає, що система має працювати. Але на мене ніколи не чинили ніякого тиску з федерації. Переді мною завжди клали білий аркуш і надавали все, що необхідно. Ніколи не пресували. Не знаю, як буде у майбутньому. У мене немає кришталевої кулі, але поки нічого такого не було, і я не розумію, чому щось повинно змінитися. Щоразу, коли я доповідаю керівництву про якийсь випадок, отримую відповідь: це твоя робота, це не наша справа. Продовжуй. Людям треба жертви. Мені не треба. Мені треба, щоб проблема вирішилася. Зараз будуть санкції, люди побачать, хто винен. Але винен не означає винен назавжди. Розумієте? Вони можуть співпрацювати і робити все, щоб урятуватися від жорсткого покарання. Не треба назавжди, на рік чи півроку, просто покажіть, що це є. Де не буде співпраці, ми будемо просити довічну дискваліфікацію. Це єдиний шлях. Ми досягли величезного результату тим, що заблокували можливість ставити на нижчі ліги. Можу сказати, що проблема матчів із фіксованим результатом вирішена на 50%, і ми працюємо над іншими 50%. Який шанс, що у наступному сезоні 19-20 взагалі не буде матчів на контору? Думаю, що після першого рішення по дискваліфікації, повного запровадження блокування методу передачі даних, до кінця поточного сезону ми повністю зупинимо матчі із фіксованим результатом. Отже, от Франческо Баранка спрогнозував, що до кінця сезону в Україні мають повністю зникнути матчі на контору, договірники саме от на букмекерські контори перестануть футболісти грати, ну і повірити в це, в принципі, хочеться. Thank you for the interview. Thank you so much. Отже, дякуємо вам за увагу і дивіться наші ефіри на Футбол Хаб.